Складність партитури композитора, що треба попри ту мелодійність, наспівність, складність його гармонії поєднати в цілісні з солістами, з їхніми карколомними, скажімо так, співами в ансамблі. Це просто колосальна взаємодія. Має непрості досить хіди, гармонійні розрішення композитор. От, разом з тим цікаво. Треба, якщо вибудовано цілісно, то воно звучить дуже, дуже компактно і насично, і драматично.